США ліквідували ватажка Аль-Каїди Аймана Аль-Завахірі. Це у зверненні до американців підтвердив президент Джо Байден. Операція відбулася у суботу. Спецпризначенці США завдали авіаудару з безпілотника по будинку терориста в Афганістані. За словами Байдена, удар був прицільним, тож ніхто із цивільних не постраждав. Аль-Завахірі був одним із головних заступників колишнього лідера Аль-Каїди Усами бен Ладена. У минулому хірург, він брав участь у плануванні терактів 11 вересня та низки інших операцій проти Сполучених Штатів. Зокрема, атак на американських моряків 2000 року та посольства США в Кенії і Танзанії. Після загибелі бен Ладена Аль-Завахірі очолив терористичне угруповання. У розшуку Вашингтону бойовик перебував від 2001 року. За його голову або інформацію про місце знаходження ФБР обіцяла 25 мільйонів доларів. Now. Відплата здійснена. Цього терористичного лідера більше немає. Ця операція – чіткий доказ того, що ми можемо і завжди будемо виконувати урочисті обітниці. Моя адміністрація продовжить пильно стежити і відповідати на загрози з боку Аль-Каїди, незалежно від того, звідки вони походять. Мій обов'язок як Верховного Головнокомандувача – зробити Америку безпечним місцем у небезпечному світі. Сполучені Штати не прагнули війни з тероризмом. Вона сама прийшла до нас. Ми відповіли принципами і рішучістю, які гартували нас поколіннями. Це обов'язок захищати невинних, захищати свободу і бути маяком свободи для решти світу.